В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Господарств, які спеціалізуються на м'ясному скотарстві, на Рівненщині може бути значно більше. Фермери кажуть, це станеться, якщо до вирощування худоби долучаться селяни з північних районів. М'ясне скотарство саме по собі, воно без державної підтримки не є рентабельним. 4 березня виповнюється 60 років із дня загибелі повстанського художника графіка Ніла Хасевича. Гебісти вистежили Хасевича на хуторі села Сухівці Рівненського району. Оточивши Криївку, яка була розташована на селянському дворі, вони запропонували повстанцю і двом його охоронцям здатися. Коли ті відмовилися, закидали укриття гранатами. Креатив від бібліотекарів. У Рівному назвали переможців першого обласного конкурсу інноваційно-бібліотечного досвіду «Бібліофест». Всього надійшло 125 робіт. З цих робіт 85 – це були роботи завідуючих сільськими бібліотеками. І це дуже приємно. Жінки із нежіночними заняттями. До Міжнародного жіночого дня телеканал РТБ розпочинає цикл сюжетів про представниць прекрасної половини людства, які роблять те, що, здавалося б, мав би робити чоловік. Сюжет перший – тріо чоботарок. Подобається людей взувати. 60 господарств області нині спеціалізуються на м'ясному скотарстві. Їх може бути значно більше, кажуть місцеві фермери, якщо до вирощування худоби долучаться селяни з північних районів краю. Саме там є природні пасовища, які за певного обробітку даватимуть недорогі корми. Чи вигідне нині м'ясне скотарство і як зробити його більш рентабельним, дізнавалась Галина Баранчук. Ось це телятко щойно з'явилося на світ. Вже незабаром воно поповнить елітне стадо абердин ангурської породи. Ми отримуємо в літній період по 800 грамів приросту від молодняка, який на підсосі. Племзавод з розведення м'ясної худоби на базі господарства «Серпанок», що на Дубенщині, створено 7 років тому. Зараз тут прибавляють у возі майже 500 вугільно-чорних красенів. Та щоб вони досягли ваги у тонну, потрібні значні витрати. Тому у господарстві намагаються усіляко здешевити виробництво. Передусім за рахунок власних кормів. Вони екологічно чисті і дешевші, ніж концентровані. Виробляємо щорічно десь 500-600 тонн сінажу, 1500 тонн силосу, 200-250 тонн сіна, тобто стільки, скільки нам треба для того, щоб утримувати десь в середньому 500 голів худоби. Особливо, кажуть, в асоціації фермерів таку худобу доцільно розводити у північних районах нашого краю, де вирощування зернових не приносить дивідендів. Однак є чимало природних пасовищ. Залужувати випаса і надавати можливість придбати нормальне високопродуктивне поголів'я. Саме, в першу чергу, осіміняти штучним осімінянням і, можливо, природнім, це коли тримати високопродуктивні бугаї, які є сьогодні, можна придбати у племінних господарствах. Зараз в області 60 господарств вирощують м'ясну худобу. 13 з них мають статус племінних і репродуктивних заводів. Для їх підтримки з держбюджету торік виділено чималу суму. М'ясне скотарство саме по собі, воно без державної підтримки не є рентабельним. Тому в минулому році з державного бюджету було виплачено 2 400 000 гривень на для племінних господарств. М'ясо елітних порід користується попитом як в нашій державі, так і за її межами. У господарствах краю нині вирощують близько 1500 голів такої худоби. Як кажуть селяни, її було б набагато більше, якби змінити у державі цінову політику. Адже кілограм м'яса звичайної і елітної тварини коштують майже однаково, а затрати на їх відгодівлю різняться в рази. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Минулого року на Рівненщині за програмою «Доступне житло» власне помешкання отримали 32 сім'ї. З бюджету на це витратили 2,5 мільйони гривень. Ще 25 родин отримали житло в індивідуальних будинках за програмою «Власний дім». Тут сума передбачених коштів становила 3 мільйони гривень. Водночас бюджетну допомогу отримувала і молодь. Торік їх прокредитували на понад 1,5 мільйона гривень, надавши пільгові довгострокові позики на будівництво чи реконструкцію житла. Цьогоріч такі програми також фінансуватимуть з держбюджету, інформує прес служба обласної адміністрації.
4 березня минає 60 років з дня загибелі повстанського художника-графіка Ніла Хасевича. Ще у дитинстві він втратив ногу, втім, це лише зміцнило його дух. Хасевич писав: «Я не можу битися зброєю, але б'юся різцем і долотом. Я каліка, б'юся в той час, коли багато сильних і здорових людей в світі навіть не вірять, що така боротьба взагалі можлива. Я хочу, щоб світ знав, що визвольна боротьба триває, що українці б'ються». Кінець цитати. Пам'ять про художника-борця вшанували у селі Сухівці. На місці його загибелі побувала там і творча група «Дня». Усе своє активне життя Ніл Хасевич присвятив боротьбі в українському підпіллі. Здобувши вищу художню освіту та освоївши техніку графіки, Хасевич, знаний ще як ЗОТ або БЕЙ, розробляв проекти повстанських прапорів, печаток, бланків і навіть грошей. Це він керував друкарнею повстанців, готував ілюстрації до сатиричних журналів УПА, оформляв листівки, малював карикатури, за що його і розшукували спочатку гестапівці, а згодом і НКВД-сти. Полювання на Хасевича тривало із 40-х років. Втім, в притул підібратися до художника радянська влада зуміла лише у 52-му. Гебісти вистежили Хасевича на хуторі села Сухівці Рівненського району. Оточивши Криївку, яка була розташована на селянському дворі, вони запропонували повстанцю і двом його охоронцям здатися. Коли ті відмовилися, закидали укриття гранатами. А за декілька місяців після тих трагічних подій у Філадельфії побачив світ альбом Ніла Хасевича «Графіка в бункерах УПА». З нагоди 60-ї річниці з дня загибелі художника біля пам'ятного знака на місці його загибелі у Сухівцях відбулося покладання квітів. Хоча намагались це ім'я стерти з історії довгий час, ім'я художника повернулося в 90-х роках, і його твори виявлено в багатьох зараз музеях, навіть приватних збірках, і вони живуть, вони виставляються на виставках. На честь Ніла Хасевича у Рівному названо вулицю та зведено пам'ятник. Останній вже змінив кілька місць розташування, і нині міська влада збирається придбати його у комунальну власність. Зараз повністю йде робота над тим, щоб вже викупити пам'ятник Ніла Хасевича і встановити його в місті Рівному. Гроші, кошти на це вже виділені, і йдуть повністю всі документальні організації всіх документів для того, щоб це все було встановлено на нашому місці. Із конкретним місцем, де буде встановлено погруддя, міська влада поки не визначилася. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День». У Дубні, Кузнецовську та Сарненському районі кількість хворих на грип та гострі респіраторні захворювання майже досягла підпорогу. Якщо кількість недужих зростатиме, то з понеділка у цих регіонах засідатимуть спеціальні комісії, які прийматимуть рішення про введення протиепідемічних заходів. Загалом же в області ситуація більш оптимістична. Число хворих ще не досягло 50% до епідпорогу. За минулий тиждень на Рівненщині на грип та ГРВІ занедужило понад 5 тисяч людей. Це на 1000 осіб більше, ніж за попередні 7 днів. Половина цих хворих – діти та підлітки. Бібліотекарі діляться досвідом. У Рівному підбили підсумки першого обласного фестивалю-конкурсу під назвою «Бібліофест». У ньому взяли участь усі книгозбірні краю. Про те, які підходи використовують бібліотекарі, аби залучити нових читачів, знає Людмила Усік. Бібліотекарі розповідають, вони не лише щодня видають книги, але й думають, як залучити нових читачів. Хтось завойовує їхню увагу через інтернет, хтось співає разом з ними у стінах книгозбірні. Бібліотекар з Радивилова Лариса Рукінова вже 20 років займається у клубі «Надвечір'я». Він об'єднує пенсіонерів та людей з фізичними вадами. Для них візит до бібліотеки, окрім всього іншого, ще й можливість поспілкуватися. Засідання ми проводимо самі різноманітні – літературно-музичні вітальні, тематичні вечори, вечори танців, вечори відпочинку, вечори портрети. Вони приходять не тільки на тематичні вечори, але які в нас проходять раз в місяць, вони приходять по будь-якому поводу – почитати, просто поспілкуватися, вилити свої болі, порадуватися разом з ними, їхніми радостями і їхніми проблемами. Спілкуватися, але вже англійською мовою, можуть читачі Рівненської обласної бібліотеки. Тут, в іноземному відділі, вже 10 років діє англійський клуб. Відвідувачі можуть не лише ознайомитися з останніми закордонними виданнями, але й вдосконалити мову. Сюди ж регулярно навідуються іноземні волонтери. Не тільки вдосконалення і вивчення англійської мови, а насамперед це, певно, і розвиток якихось особистісних рис характеру, тобто культура спілкування, якась толерантність, якась змога презентувати себе, і, звичайно, вивчити мову.
Про те, що читач потихеньку перебирається з бібліотек в інтернет, Анна Осіпчук зрозуміла давно. Вона у Кузнецовську створила сторінку місцевої бібліотеки в одній із соцмереж. Експеримент видався вдалим. В першу чергу вдалося зацікавити молодь, яка днює і ночує у всесвітній павутині. Будь-який віртуальний користувач потенційно є реальним користувачем. В нас буквально з початку з'яви нашої сторінки ВКонтакті з'явилося близько 50 людей. Вони прийшли реально до нас. У нас є близько 20 людей, які пишуть нам запити постійно. Перший обласний конкурс показав, у бібліотек є цікаві підходи для залучення читачів. Всього надійшло 125 робіт. З цих робіт 85 – це були роботи завідувачів сільськими бібліотеками. І це дуже приємно, тому що тим самим ми активізували сільських бібліотек для того, щоб вони, маючи здобутки або прагнули до цих здобутків, досвід цей висвітлювали. Є люди, які використали повністю ресурс бібліотеки. Вони залучили додаткові кошти, вони залучили меценатів, спонсорів, свій креатив власний. А є люди, які використали надзвичайно мало ресурсів, але змогли дати відповідь на запит громади. Наступного року, кажуть організатори, вони знову проведуть бібліофест. Щоправда, він стосуватиметься лише використання новітніх інформаційних технологій в бібліотечній мережі. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». У майже третини українських військовослужбовців свято. Вже третій рік поспіль у першу п'ятницю березня відзначають День професійного сержанта. Зі змінами в організації військового управління, які відбуваються останнім часом, роль цієї ланки командирів суттєво зросла. Для солдатів вони вчителі та вихователі, а для офіцерів – помічники та радники. Як з цими завданнями справляються найкращі сержанти і прапорщики 13-го армійського корпусу, дивіться у нашому наступному сюжеті. Старший прапорщик Олег Дробуш народився у сім'ї військового. На службі в армії вже 23 роки. Нині відповідає за авто і бронетехніку батальйону розвідки 13-го армійського корпусу. А ще навчає молодих солдат усім тонкощам військової служби. Нажимається кнопка, і от ця машина в такому положенні вже запускається. Батарея. Да, чуть-чуть газу даєш. От, і вона запускається. Майже рік старший прапорщик Дробуш служив у складі миротворчого контингенту в Іраці. Був інструктором Іракської гвардії з питань бронетанкової техніки. Цей досвід став ще однією сходинкою у професійній кар'єрі військового. Багато питають, як там проходила служба теж, по різним питанням. Було. А також вона допомагає тут в професійній підготовці, технічне обучення молодих контрактників, що приходять на військову службу. Якщо для молодих колег Олег Дробуш – вчитель і вихователь, то для офіцерів він – надійний помічник з різних питань. Зараз він у нас є головним сержантом батальйону, і на його плечі полягає організаційні питання в роботі сержантській. Тобто він керує цією роботою, налаштовує підлеглих сержантів, ну і взагалі, скажімо, є помічником. Практично у всіх питаннях, не тільки службових, і навіть в особистих. З реформами Збройних сил роль сержантів та прапорщиків набирає більшої ваги. Офіцери здійснюють загальне керівництво і планування, а від молодших командирів залежить рівень підготовки солдатів, їхні знання та дисципліна. Визначення ролі сержанта в українській армії, воно починає возрождатися з тих часів, якщо при Радянському Союзі. От. Сержантський склад та старшинський оказують допомогу офіцерам. Нині базову підготовку сержантів здійснюють у навчальних центрах Збройних сил, а вищого рівня – у військовому коледжі. У частинах 13-го армійського корпусу сержанти становлять понад третину особового складу. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Золоту медаль та диплом у номінації «Діяльність вищого навчального закладу з підвищення якості підготовки фахівців» на третій міжнародній виставці закладів освіти отримав Національний університет водного господарства та природокористування. На виставці, що проходила у столичному центрі «Київ-Експо-Плаза», було представлено майже 800 провідних навчальних закладів та наукових установ з України, а також з Росії, Чехії, Естонії, Швейцарії, Словаччини, Польщі та США.
Квіти від головного міліціонера області отримали найкращі жінки – дільничні міліціонери. Напередодні Міжнародного жіночого дня 10 представницям прекрасної статі Василь Лазутко вручив нагрудні знаки, грамоти та подяки. А для однієї дільничної подарунок був більш оригінальний – урочисте зняття догани. Як повідомляють у міліції, жінок, охочих працювати на дільницях, з кожним роком стає все більше. Нині їх в області 49. Загалом же дільничних інспекторів на Рівненщині працює понад 300. У нас просто дружній колектив, а вони допомагають завжди, в будь-якому випадку. Тобто, де мені допомога потрібна, також їм, в моральному, фізичному, психологічному. Є чоловік, але одружені ми недовго, і він також працює в міліції, тому ми не розуміємо повністю. Якщо ви хочете дізнатися, що насправді думає жінка, дивіться на неї, але не слухайте. Так свій час висловився про представниць прекрасної статі англійський письменник Оскар Уайльд. До 8 березня, яке, до слова, цьогоріч на міжнародному рівні відзначатиметься 35-й раз, телеканал РТБ розпочинає цикл сюжетів про жінок, котрі мають захоплення чи професії, які, здавалося б, є суто чоловічими. У будинку побуту їх знайти непросто, але люди до них йдуть, бо таким необхідним в житті речам ці жінки дають друге дихання. Три чоботарки уже десятки років із молотками, обценьками та іншим приладдям у руках ремонтують взуття. Надія Родюкова колись планувала стати лікарем, однак у дорослому житті у жінки все склалось інакше. Подобається людей взувати, як принесуть, ось спасіть, допоможіть, знаєте, як спасіть. Треба ж такі хороші сапожки там чи туфлі, щоб мені треба зробити, щоб, як говорять, друге життя їм дати. І з тим, що це мала би бути суто чоловіча робота, жінки погоджуються частково. Хоча, кажуть, і не просто іноді буває, але за плечима у них велика практика. Зараз за одну зміну до ладу вони доводять в середньому 10 пар взуття. Зразу, звісно, всі сміялися, о, де ти працюєш? Сапожником. А вже... Зараз все нормально, привикли. Третя жінка в команді Ольга Музичук спеціалізується на ремонті замків. Із посмішкою жінка пригадує, які відчуття у неї були 30 років тому, коли прийшла працювати на взуттєву фабрику. Пішла масові заготовки, вже взуття те шили, то ту коробку як висиплють. І не знаєш, кусочки, що його, до чого його, там, як його... То берці, то союзки, то підкладка, то кожна річ називається своєю деталлю. Зараз, кажуть чоботарки, клієнтів у них не бракує. В основному зі своїми взуттєвими бідами до них звертаються теж жінки. Взуття зараз таке неякісне, то рветься часто, то й приходять люди. Довольна дівчатами, довольна їхньою роботою, гарно роблять. Претензій в мене до них немає. Стосовно головного стереотипу чоботарів – їх лайки, то у жінок є своє пояснення. І ударів молотком по пальцях воно не стосується. Як вам сказати, смішно дуже сказати. Буває. Складні клієнти бувають, дуже важкі. Прийдуть і говорять, що я хочу те, а воно шуру не буде так, як ви хочете. Воно не буває так завжди, як хочете. От як вийде, так і вийде. А вони не зроблять так, як я хочу. Да. От зроби нове йому, принесе пів черевика порватого і зроби йому, щоб як нове було. Особливих бажань на свій жіночий день жінки не загадуватимуть. Лише просять людей поважати їх роботу, виконуючи принаймні те, що написано на ось цьому папірці. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Вже цієї неділі на Рівненщині стартує останній, четвертий тур інтелектуально-спортивної гри «Сімейні перегони». Родинні команди гратимуть у футбол. Також змагання пройдуть 11 та 18 березня. Таким чином визначаться три останні сімейні команди, що змагатимуться за перемогу у суперфіналі другого сезону «Сімейних перегонів», який відбудеться 29 квітня. Найспортивніша родина отримає квитки на Євро-2012. Крім того, за підсумками усіх турів «Сімейних перегонів» визначать ще й найактивнішу громаду. Подарунком для неї стане спортивний майданчик, повідомляє прес-служба обласної адміністрації. Наразі це все. Ви дивилися головні новини області на телеканалі РТБ. В студії для вас працював Юрій Савчин. Сонячних вам вихідних, всього найкращого і нехай щастить. До побачення.